Багато років тому, розповідають мешканці житлового масиву «Перемога-6», на місці озера була болотиста місцина. Вся в очереті та смітті. 5 років тому з бюджету міста виділили кошти, аби водоймичі розчистили та обладнали біля нього парк відпочинку. Місцеві мешканці без цього озера вже не уявляють свого життя. Це єдина рекреаційна зона в їхньому районі. Тут у нас ні парка, ні нічого такого. Це зелена зона, прекрасна. Дітки граються. Вечером прекрасно, тут воздух. Столько стариков приходит на лавочках, прогуливаются. Ну, у нас просто вот фантазия, и вот это озеро у нас больше нету. Парка у нас здесь рядом нету, и для нас это просто, ну, живительная как точка такая. И очень благодарны люди. Здесь и церковь красивая, вот достраивается все, здесь и вид такой. И нам, конечно, это озеро очень нужно, очень и очень. Так на воду смотришь, глаза отдыхают, настроение улучшается. А когда здесь... Это рыбок ловили, так, сейчас уже нет, уже давно, сколько лет, но хоть уточки плавали, их было много, они прилетали сюда, тоже, это же природа, куда тут выйти на массиве еще, скоро и к Днепру пройти наши не смогут, а озеро надо оживить. После вот этого строительства шиномонтажа, очевидно, был забит дренаж вот этого озера. Тут же вода сточная. Комунальники розділяють побоювання мешканців житлового масиву. Тому і прибирають. Але кажуть, прибирай, не прибирай, а проблеми з дренажем є. І озеро поступово перетворюється на болото. А гроші на обстеження та відновлення поки ніхто не виділяє. Виходить, воно заростає зеленню, плюс мусор скаплюється на поверхності. Якби планувалося в цьому році отримати якесь фінансування, але всі відказали. Тут необхідний проєкт для рішення, якби вже, ну, для глобального виділення грошей. Под капитальные вложения по расчистке, по поиску этих родников, как бы тут, конечно, должен, ну, необходим проект, как бы институт заключения. Так, собственными силами это, как бы, ну, мера такая, как бы очень временная, да, а именно решать вопрос необходимо уже как-то капитально. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.